є протистояння, тут є результат. Ну, нема динаміки. Всі перейшли в онлайн. Шахи будуть жити. Друзі, вітаю, ви на каналі «Сила спорту». Це програма «Спорт плюс», де ми говоримо про спорт, але трошки з іншого боку, про війну, політику, кіно. Сьогодні будемо говорити про штучний інтелект, комп'ютеризацію спорту, та з Олександром Прохоровим. Доброго дня, пане Станіславе. Шахіст, голова Геолівської міської шахової федерації, міжнародний арбітр і тренер ФІДА. Також нагадую, що нашим партнером є «Молодвіж Львів». Ми знаходимося в них в приміщенні, так що якщо ви молодь, а це до 35 років, маєте якісь свої заходи, ви можете приходити сюди і співпрацювати з ними. До штучного інтелекту і шахів перейдемо зразу, так? Шахи – це єдиний спорт, який показав, що він може спокійно існувати в карантині, та? Що ви можете спокійно змагатись онлайн? Ну, ви бачите, шахи – це, в принципі, це не є, якби, прямо кажучи, штучний інтелект, а це, в принципі, гра, яка відбувається між двома гравцями за шаховою дошкою. Та? Вона може бути дерев'яна, може бути пластикова. Так? Але це змагання двох людей, які грають один проти одного. Так? Вони використовують свої знання, так, вони користуються своїм внутрішнім станом, так, треба теж знати трошки психології. І це все можна приєднати, що це є спорт. Так, хоча ми не є олімпійським видом спорту, ви знаєте, що недавно було 25 років від започаткування саме олімпійського руху у Львівській області, та було багато привітань. Так, з одної сторони, ми би хотіли долучитися би до того руху, так, з другої сторони, я думаю, що ми є незалежні, тому що ми маємо свою олімпіаду. От цього року мала відбутися вона в Росії, так, була призначена, ФІДА вирішила проводити її в Москві. Це мало бути 198 країн, тобто ми незалежні, ми маємо свою олімпіаду. Але я впевнений, що на майбутнє ми, звичайно, маємо як Міжнародна шахова федерація, як осередки Федерація шахів України, так і якісь локальні федерації, клуби, вони мають приєднатися до все-таки до олімпійської родини. Тому, переходячи до вашого питання, що ж таке все-таки шахи в умовах карантину, так? Ми, напевно, не втратили, ми, напевно, більш здобули зараз, тому що спорт можна в шахи грати по інтернеті. В принципі, це нічого нового не було, тому що всі ті платформи і всі ті можливості, та, які зараз дає інтернет, вони були раніше. Вже більше 15 років є багато різних платформ. Я можу їх озвучити, самі такі цікаві, популярні. Це, напевно, теж буде цікаво для наших слухачів, щоб вони, як можна самі захочуть просто пограти, так, це хороша інформація, не треба буде шукати, можна буде відразу зайти. Це є найбільша така платформа, це chess.com, дуже проста назва. Вона об'єднує, ну, багато, напевно, вже сотень мільйонів партій кожен день грається. Так само є LeChess, це теж така платформа, їх можна встановити на телефоні, на планшеті, з комп'ютера грати, любі можливості. Є PlayChess, так? Німецька, ну і є офіційна також така арена, вона називається, яка є власністю фактично Міжнародної шахової федерації. Вона зараз менш популярна, але так само щось робиться для того, щоб вона стала більш такою активною і більше гравців там приймало участь. Чи може цей онлайн замінити звичайні змагання? Власне, це дуже таке, я би сказав, таке, напевно, дуальне питання, та, тому що є поверхня з двох сторін, і я би все-таки розвинув цю тему. Як на мене, ще раз кажу, ми не втратили, ми лише здобули, тому що всі перейшли в онлайн, люди почали вчитися, люди почали спілкуватися, грати між собою, тому що теж є якась комунікація, є чат. Так само можна вдосконалювати свої якісь такі можливості, можна рішати багато задач, дивитися якісь вебінари, так, відвідувати якісь відеолекції, які дають міжнародні гросмейстери чи майстри. Так. Дуже насправді стало багато контенту і насправді часу є обмежено, і не всі встигають за такими, ну, як би сказати, перипетіями, та? Тому що багато турнірів, так, є офіційні, є, кожен може свій скласти турнір. Наприклад, я можу зробити турнір, запросити вас, запросити ще когось, наприклад, запросити Антона Нікуліна, відомих якихось спортсменів, і ми можемо просто позмагатися, наприклад, між собою в такому режимі, так, виставити якийсь певний час, так, скільки нам потрібно. Так, в принципі, все це дуже просто. Але є дуже великий нюанс. Люди зараз скучили трошки за живими шахами. Ця тенденція, вона
Вона є і вона, на жаль, зберігається. І люди просто потонають в тому інтернеті. І я не до кінця впевнений, що ми зможемо, як ми плавно зайшли в онлайн дуже легко, але чи ми зможемо з нього вийти, це насправді буде дуже велика проблема. Особливо я зараз говорю про дітей 10-річних, 8-річних, багато молодих юнаків і дівчат, вони грають цей. Спілкуються, але віртуальність – це все-таки віртуальність. І ми маємо прагнути все-таки розвивати саме живий спорт, так, офлайнівський. Тому це, як на мене, буде проблема. Хтось з неї вийде дуже просто, комусь для того потрібний буде час. Хтось просто не вийде з онлайну, так, просто лишиться, тому що це простіше. І нічого не треба нікуди їздити, граєш в шахи, тренуєшся, спілкуєшся, все це саме. Але шахи, як на мене, вони теж пов'язані все-таки більше з емоціями, так, які є під час партії. Так. Там є емоції, бо завжди такі шахісти. Звичайно, так. Для того треба, ну це не є якби просто така статична гра, як всі думають. Тому і багато людей насправді от, мають такий стереотип, що шахи це не є, нема динаміки. Так. Ну от як ми зараз сидимо на кріслах, так, якщо поставити перед нами дошку, приблизно буде що відбуватися. Але всі процеси, особливо в чоловіків, замічу, вони мають місце всередині. Тобто люди скривають свої емоції, тому що якщо показувати свої емоції, відповідно суперник зможе здогадатися, що насправді відбувається на дошці. Тому що ми своїм якимось внутрішнім станом можемо показати супернику, що ми зробили помилку, чи ми щось пішли не так. В жінок це інакше. Жінки вони більше такі психологічні, та? Вони більше на характері, і вони явно, якщо ви бачили, наприклад, якісь різні відео, коли грають шахісти, насправді спостерігати, коли грають жінки, це більш так яскравіше. Та? Я за Іванчуком люблю спостерігати. Прошу? За Іванчуком. Іванчук, так. Ну, Василь Михайлович, він є наша легенда, він є, ну, його багато хто називає генієм. Так? Насправді, що таке геній в шахах? Давайте ж, можливо, два слова про цю тему. Як на мене, це людина, яка вона не може показати якийсь стабільний результат. Тобто вона може багато що знати, вона може прочитати багато книжок, вона їх пам'ятає, так? Вона може використати цю інформацію, але насправді показати от в турнірі, так, або в конкретній партії якусь стабільність дуже тяжко. Тому появляються такі, можна сказати, провали. Так? Або суперфеноменальна гра, перше місце, виграш в Каспарова в 93-му році перший раз. Так, він тоді був третій в світі, так? Зараз йому вже тяжко, тому що, по-перше, роки, по-друге, все-таки показувати результати, конкурувати з молоддю, це насправді дуже тяжко. Тому і такий є дисбаланс трошки. Виглядає так, що ніби онлайн для шахів це і плюс, шахи до цього готові, але все одно хочеться емоцій, хочеться оцього відчуття змагання, як дихає спортсмен, і все одно шахи не будуть повністю туди переходити. Я думаю, що частина лишиться, і ті турніри, навіть і та вся діяльність, яка є зараз в інтернеті, вона як і була, так і є. Просто зараз вона масово розрослася. Дуже багато людей просто від того, що нема куди вийти, нема де піти, вони поставили шахи на перше місце. Це для них, для когось це просто хобі, просто там зробити якийсь стрім, прямий ефір, розказати про якісь свої партії вживу, чи які вони зіграли на якомусь онлайн-турнірі, просто дітям передати якісь знання, там, провести якийсь тренінг, та? Або зробити, наприклад, якийсь там, не знаю, вебінар по якійсь конкретній темі, так? Розвиток шахів, якісь конкретну тематику, аналіз партії. Тобто багато людей почало цікавитися і робити, але я думаю, що все-таки, коли ми повернемося до нормального, як би сказати, стану, так, коли вже люди постійно зможуть десь їздити, так, відвідувати різні країни, теж це пов'язано з туризмом, так, тоді я думаю, що багато людей відійде з інтернету і перейдуть вже до живих шахів. Ви теж робите зараз стріми, так? Щоб я зараз, насправді, дуже багато почав робити такої діяльності, яку я раніше не робив, так, або вона мені була не цікава. Ну, спершу я почав більше займатися якби тренінгами, більше почав займатися з учнями різного віку. У мене є і дорослі діти, і молодші діти, і дорослі взагалі. Друга діяльність – це таке робити всякі прямі ефіри, стріми, так. Коли, наприклад, я сам граю, приймаю участь в різних турнірах, або, наприклад, коли грають хтось інший, ну, тоді мені простіше, тому що я можу більше сконцентруватися, так, на аналізі.
Далі я проводжу суддівські семінари, так, тому що я, в мене основна якби, моя діяльність – це я міжнародний арбітр шахів. Тобто я так само прив'язаний до поїздок, так, якщо треба десь їхати. Так, я пробую організовувати, координовувати різні турніри. Так, онлайнівські. Зараз у нас буде 16-го числа чемпіонат світу для гравців, які мають обмежені можливості. Там будуть незрячі, будуть гравці з проблемами опорно-рухового апарату, так, будуть люди, які не чують. Це буде такий інтеграційний великий турнір, він має назву офіційно чемпіонат світу. Я там теж буду їм допомагати, так як маю я досвід проведення таких турнірів. І досвід з моєї попередньої ще роботи, коли я працював соціальним працівником. Тому мені дуже легко знаходити контакти і допомагати людям. Я зараз дуже багато говорять про те, що в різні змагання переводити в онлайн, щось пробують, і всі зразу кажуть, ну от шахмати перейшли. Але коли почали обговорити проведення якихось таких комерційних турнірів та великих чемпіонатів світу, олімпіади, всіх поставилось питання, а як забезпечити, щоб спортсмен реально сам грав? Бо коли сидять за столом, ти розумієш один на один, а коли ти десь там за комп'ютером, можна якусь програмку, не знаю, встановити, яка буде допомагати прораховувати, чи тренер буде стояти і підказувати. Чи якось ці всі ризики обговорюються, наскільки це все можливо, реально? Ми перейшли з вами до, напевно, самого такого важливого і болючого питання, який є, появився, він і був раніше, зараз він просто став більш таким масовий. Та? Це проблема такого читерства, такого жульничества, як це кажуть, таким простим язиком та мовою. Ну, насправді, в онлайні, так як і в таких офлайн-турнірах, там так само є ця проблема, тому що люди можуть вийти десь з турнірного залу, наприклад, можуть зайти десь скористуватися якимось гаджетом, та, або хтось може їм підказати, або батьки, або тренери, або якісь люди, які є там на відстані, так, і вони можуть за допомогою комп'ютера підсказати найкращі ходи, які, застосувавши, можна буде потім виграти партію, так? Ну, це є обман, ми розуміємо. В комп'ютері, так, в онлайні це є проблема ще більш така, тому що люди не бачать один одного, так, і немає якби такого прямого контролю. Тому зараз це набуває більше таких розмахів. І, на жаль, дуже багато в цьому приймає участь дітей, які починають вже в такому малому віці ну, пробувати виграти нечесним способом, провести якусь гарну партію, чи там здобути якийсь очковий рейтинг, так, набрати, чи виграти просто в сильного суперника і потім всім розказати, що от я когось там переміг. Так. Насправді, які методи зараз на сьогоднішній день є, які застосовуються, я вам зможу розказати саме свого досвіду, який я маю власне в проведенні турнірів і коли я допомагав при суддівстві, так. Яка в нас була, як то кажуть американці, та д'юті, та що ми робили, так? Ну, спершу це, звичайно, має бути відеокамера, так? В режимі онлайну це зараз насправді дуже можливо, можна і через PC зайти, і через телефон, і через планшет. Можна використати будь-яку програму, там, не знаю, Discord, Zoom, Skype, зараз є дуже багато різних. Там буде чітка картинка, так, що людина робить. Ми будемо бачити її обличчя, будемо бачити її емоції, куди вона дивиться. Це тільки один пункт. Так? Другий. Я вважаю, що в принципі треба так само використовувати спосіб слідкування саме за демонстрацією екрана. Так само, наприклад, Zoom це дозволяє. Ми можемо поширити свій скрін і подивитися, що людина має відкрити на комп'ютер. Достатньо того, що правилами заборонено мати якісь різні програми відкриті, окрім браузера, в якому безпосередньо відбувається партія. І там ми просто бачимо, що людина робить, як вона мишкою пересуває. Цього нам теж достатньо, щоб розуміти, що людина перебуває онлайн, вона грає і вона більше нічого не використовує. Ну, третій спосіб – це так само, це вже більш такий технічний момент, який не можна відслідкувати під час самої партії або турніру в цілому. Це є аналіз, тобто скрінінг цих партій. Так? Тобто збираються всі партії з цілого турніру, проганяється через спеціальний такий тул, і там можна побачити статистично, математично, який був рівень і яка була статистика найкращих ходів. Тобто це вже є такий метод, він розробник, він проживає в Канаді, він має спеціальний такий девайс, через який він аналізує всі ці партії. І можна зробити вже висновок після турніру. Навіть якщо людина виграла, то потім, якщо аналіз покаже, що він щось використовував,
тоді можна це йому очко забрати і віддати це очко тій людині, яка від того постраждала. Тобто це є такі основні базові речі, та, які зараз використовуються дуже активно під час офіційних турнірів, так, Міжнародної шахової федерації або Європейського шахового союзу, або комерційні, так? Якщо організатори хочуть робити якісь платні, частні турніри, вони теж можуть застосувати оці всі методи. Якщо ми говоримо про новітні технології спорту, то в топ-3 точно видів спорту, та, про які говорять, що новітні технології вплинули і змінили, будуть шахи. Та? І особливо комп'ютеризація, якщо почитати на інтерв'ю початку нульових, то кажуть, ну от на заході в них були комп'ютери, в них були програми, спортсмени по-іншому готувались, мали перевагу. Як от зараз ця комп'ютеризація впливає на підготовку шахістів? Чи є взагалі шахісти, яких кардинально змінилися підходи, тому що вони тренувалися тільки з комп'ютером? Я можу трошки цю тему розвинути. Насправді зараз є дуже велика проблема, саме якщо ми говоримо про молоде покоління, тому що шахісти, які вже сформувалися, наприклад, ми з вами, та, давайте візьмемо. Ми можемо використовувати комп'ютер, так, ми можемо дивитися різні програми, аналізувати, тому що є спеціальні такі енджини, так, двигуни, які можна використовувати для аналізу, і ми можемо багато що навчитися. Я би дуже не рекомендував молодому поколінню, впевнений, що багато буде дивитися це інтерв'ю, в принципі, ставити якби на п'єдестал тільки комп'ютер і пробувати використовувати і оцінювати шахи і самі от позиції, самі партії тільки за допомогою комп'ютера. Все-таки ми живі люди, так, ми не біороботи, ми не маємо якихось чіпів поки що, так. Найкраще це використовувати свої знання, свій талант. Якщо людина почала грати в шахи, це вже є талант. І його можна розвивати, можна думати своєю головою. Насправді це і цікавіше, і краще, і більш перспективніше. Там не може комп'ютер, він може тільки підсказати, він може направити, але, на жаль, він не може свою цю всю інформацію, ми не маємо стільки місця в голові. Так? І тому, якщо брати от Україну і розвиток шахів на Україні, і взагалі якісь пострадянські країни, в нас були великі традиції, в нас була хороша шахова школа, в нас були відомі тренери, було багато змагань. Був сам тренувальний процес дуже добре поставлений. Там, коли не було комп'ютерів, люди вчилися грати за дошкою і аналізувати, і робити помилки. Так, я навіть недавно знаходив, от під час карантину мав такий час трошки зробити таку інвентаризацію, та дивився, які в мене книжки лишились, які блокноти з моїми партіями з дитинства. І це все було якось систематично, так? Ми робили, тренувалися, робили якісь певні картотеки під гравців, під якісь дебюти, якісь типові позиції. І це все збиралося, і це завжди було під рукою, можна було взяти з собою на турнір якусь поїздку, і можна було це використати. Зараз це простіше, це все можна закачати на комп'ютер, так? Але настільки великий об'єм інформації, я ще раз повторююсь, що дуже насправді тяжко охопити це. І можна заблудитися просто в цих варіантах. І зараз я скажу, що це є велика проблема, от, напевно, найбільш поширена в Китаї. В них зараз є, ну, так як в них прогресивна технологічна така країна, та, яка випускає саме ці всі гаджети, напевно, 90% в світі. Виготовляє так точно. Точно, так. І є вибір, і люди просто починають грати в шахи відразу з комп'ютера. Тобто в них немає школи, в них немає тренерів, то в них немає такої бази, і вони починають, вони досягають результатів, але вони стають, дивлячись на них, вони стають такими машинами. Якщо подивитися, як вони грають ці партії, як вони себе ведуть, вони починають бути замкнутими, це впливає на їхнє особисте життя. І це я дуже насправді знаю багато топових гравців з Китаю, так, я з ними зустрічався на різних турнірах. Ну, це вже не люди, це вже дуже так схоже на роботів. Ну, мені шкода, що з одної сторони це класно, що вони здобувають якісь трофеї, так, вони показують результати, але вони губляться в тому всьому, вони гублять своє життя. І це насправді є проблема. Ви, напевно, підтримуєте думку про те, що з часом гравці, які менше тренуються на комп'ютері, та будуть грати краще, ніж ті, що на комп'ютері, тому що від них буде більше нестандартних ходів. Бо той, що на комп'ютері, він йому дали, які ходи можуть бути, а той, що не на комп'ютері, він все-таки аналізує, йде до цього і може побачити якийсь нестандартний хід. Ну, ви бачите, знову повертаємося до шахів. Що таке шахи? Шахи – це є, ми вважаємо шахісти, так? І я впевнений, багато людей теж вважає, що це є спорт. Тому що тут є протистояння, тут є результат, так? Тут є змагальний процес, так?
Але шахи – це теж свого роду і наука, так, тому що ми можемо розвивати деякі якби дисципліни, так, ми можемо поглинатися в аналіз різних початок партії, закінчення. Це все наука, ми до того можемо прийти. Ну і так само це творчість. Тобто люди, які здатні думати абстрактно, нестандартно, приймати якісь такі ризиковані рішення за шахами, насправді комп'ютер ніколи таке не підкаже. Він буде ці ходи, він буде їх бачити, але він не буде їх подавати як найкраще. І ті люди, які починають використовувати комп'ютер, так, як такий тренувальний процес чи підказки, так, то вони не побачать ці ходи, і вони не будуть думати своєю головою, в них не буде навіть такої думки зробити цей хід. Вони будуть прагнути завжди знаходити якісь оптимальні рішення, які підказує комп'ютер. Тому тут, власне, і губиться цей сенс, так? Тому що якщо шахи – це є три в одному, так? Це є спорт, наука і творчість, ми якусь одну з тих деталей ми усуваємо, і це тоді виходить не така повністю загальна картина, так? Дійсно, шахи перетворюються на якийсь різновид якоїсь комп'ютерної гри там, чи стратегії, не знаю, чи якоїсь там якогось покера, так? Хоча я вам скажу, от про покер, це насправді отакий ризик, так, який присутній взагалі в будь-яких таких карточних іграх, так, як зараз дуже популярний покер, то насправді там треба це робити, так? І під час онлайн-турнірів, і офлайн-турнірів я дуже знаю багато успішних шахістів, топових, які грають теж в покер. І їм шахи дуже допомогли грати в покер і заробляти набагато більше, ніж вони заробляють в шахах. Так? Наприклад, це відомий міжнародний гросмейстер з Росії Олександр Грищук, який входить в десятку в світі. Він насправді феноменально грає в шахи і в покер, і він здобув, напевно, такі свої статки, більше, напевно, навіть в покері, ніж в шахах. Чи можливо десь скоро, що буде шахова партія між двома штучними інтелектами, там, умовно, зробленим в Китаї і в Америці? І що це буде куди цікавіше для людей, навіть по цей кишок? Я думаю, так. Я, в принципі, вам скажу, що щось таке вже подібно пробується і проводиться, так? Ну, насправді, от, коли ми говорили про проблему читерства, так? Насправді, організовуються такі турніри, вони є дуже, вони не є масові, вони дуже рідко проводяться. Це змагання двох людей, це є нормальна партія, тільки з правої чи з лівої сторони від дошки на столі може стояти комп'ютер, і вони можуть під час партії користуватися комп'ютер. Ну, це більш, напевно, як різновид такого шоу, так, і тут змагання, в кого краще комп'ютер, в кого краще процесор, в кого найкраща програмка для аналізу, так, і вони це бачать, і вони можуть це використати в реальній такій партії, так. Це таки називається різновид як advanced chess, так, тобто це колись було, зараз це, ну, менш популярно. Про штучний інтелект, я думаю, що зараз, можливо, будуть вже такі змагання, можливо, це будуть грати люди, тому що комп'ютерні програми, ви знаєте, теж між собою грають, тому що є багато різних програм, які конкурують між собою, хто найкраще, як там оцінки, як ті, що там всередині, і ті розробники, автори, вони між собою конкурують, тому що це є бізнес-проекти, так? Тому що для того, щоб мати ці програмки, їх треба купити. Все, так, це все коштує, це все за кеш. Звичайно, є піратські версії, які, на жаль, чи добре, що вони присутні в інтернеті, так, і люди, які не мають, наприклад, доступу там до офіційних ліцензованих програм, не мають грошей, вони, в принципі, можуть їх скачати, так? Коли комп'ютери грають між собою, зараз, наприклад, є от, недавно випустили її більше року тому, така програмка, яка базується, власне, вже на такому штучному інтелекті, яка сама від себе вчиться. Тобто вона не просто запрограмована на якусь математику, на якийсь аналіз певних ходів, та, якихось стратегій, якоїсь тактики, а вона вчиться. Тобто вона, коли рахує, коли запущений сам процес, вона може вчитися. І, в принципі, вона це доказала. І минулого року вона дуже легко виграла, розібралася з найкращою програмою Stockfish. Це був такий резонанс. Програма це називається AlphaZero. Здається, вона має відношення до Google. Я не думаю, що масово вона буде приймати участь в якихось таких офіційних турнірах. Так? Багато вже, в принципі, гросмейстерів користується. Це щось нове.
Я впевнений, що на найближчі 10-20 років, можливо, тих програмок буде більше і буде насправді більше вибір для людей. І комп'ютери будуть грати між собою. Тому що коли грають комп'ютери, ми так само можемо вчитися від них. Ми можемо переглянути ті всі партії і теж щось таке цікавеньке знайти. Це поки ви перепощуєте прогнози Харарі, що в 2050 році там половина людства буде замінена роботами і штучним інтелектом. В шахматах штучний інтелект вже є, змагається між собою і навіть допомагає спортсменам. У нас, якщо там в 90-х, це людина проти комп'ютера, це було щось топ. Як зараз оце? Людина проти комп'ютера. Які взагалі в людини шанс? Протриматися? Шанси завжди є, але вони з кожним днем от нашого життя з тою тенденцією так, розвитку технологічному, то в принципі я вважаю, що шанси дуже мінімізовуються і насправді шансів буде дуже мало. Ви знаєте, коли цей був бум, можна сказати, що перші комп'ютери шахові були почали з ними працювати ще в Радянському Союзі, навіть не в Америці, це були 50-60-ті роки, коли був такий метр радянської шахової школи, чемпіон світу Міхаїл Ботвіннік. Це був засновник шахової школи Радянського Союзу, відома людина, тренер. І він був такий, власне, науковець. І до нього тоді дійшло, що, можливо, можна використовувати комп'ютер як допоміжний процес, власне, в тренуванні шахів. Як можна його застосовувати в практичній реальній грі. Це він почав робити. Плавно-плавно ми перейшли до 80-х. Появилися вже реальні перші великі комп'ютери, які займали, напевно, от нашу всю студію. Так. Далі, 90-ті роки, це вже були вже такі комерційні проекти, показові, як то кажуть, матчі. Перший, напевно, не перший, а такий найбільш відомий, це був декілька матчів Гаррі Каспарова, який боровся з тою шаховим монстром. Звичайно, це був такий, напевно, більш піар-проект. Я думаю, що Каспарову тоді не треба було рекламу, його всі знали в шаховому світі. Він був беззаперечний авторитет, він вигравав майже всі турніри очні, він був на протязі багатьох років чемпіоном світу. Але щось таке цікаве, такий досвід зіграти з машиною, з комп'ютером. Я скажу, що кожного вечора 19:30 новини починалися, як він зіграв, і всі йшли дивитися, що ж він там виграв. Це було класно, коли от було таке радянське телебачення, коли весь Радянський Союз, всі родини, так, вони були прикуті до того замість новин або там якоїсь вечірньої казки для маля, всі дивилися шахові баталії, Карпов-Каспаров, це було фантастика. І повертаючись до тих матчів, я рахую, що це в принципі дуже багато дало більше для комп'ютера. Так. Комп'ютер показав свою силу. Звичайно, ті партії потім аналізувалися, але я думаю, що вже тоді було відчутно, що Гаррі Каспаров в особі людина, яка була на той момент найкращий шахіст світу, шансів дуже мало. Тобто один матч він виграв, другий він програв, але я думаю, що це був хороший такий маркетинговий хід для розкрутки якби комп'ютерної програми, тому що потім почали цікавитися, почали купляти, вдосконалювати, і це процес запущений. Зараз є вже такі реально ці двигуни, що, я думаю, шансів людини немає. Якщо брати якийсь матч, в окремій партії можливо, але і будь-який матч з двох партій більше, там 10-20 шансів, на загальний результат немає. Комп'ютеру програє людина, штучний інтелект теж починає заміняти, грають між собою програмки, молодь зайшла тільки в комп'ютери, олімпійським видом шахмати не став, але це все одно дуже-дуже-дуже популярний вид. Чому шахи досі цікаві люди? Ну, ви знаєте, я думаю, що це більше так, по-перше, традиція. Так? Це хороша традиція, яка була, все започатковується в сім'ї, так, в родині. Якщо така цінність, як такі ігри, як шахи, вони є в родині, вони передаються з покоління в покоління. Це насправді лишається. І потім діти, які виростають, які мають свої сім'ї, вони передаються далі, воно лишається в родині. Далі, звичайно, це школа. Так само, якщо в школі є якісь гуртки або якісь факультативи, це теж допомагає. В інститутах теж бувають студентські різні команди з шахи на протязі всього життя. І далі людина, коли вже виростає, дістає освіту, так, вона вже стає дорослою людиною, вона так само, як для хобі, може грати в шахи. Тому це така гра, в яку можна грати все життя. Вона не є така, насправді, травматична, як інші види спорту, наприклад, бокс, карате або футбол, де можна дістати травму і забути про спорт. Тому в шахі
можна грати все життя. Я хочу зацитувати таку дуже відому, напевно, фразу для шахістів. Був такий відомий гросмейстер Віктор Корчной, який в 70-ті роки боровся з Анатолієм Карповим за світову корону. І колись його в одному інтерв'ю журналіст запитав, а що буде, або що би було, якщо б ви перемогли би тоді Карпова? Бо це вже був п'єдестал, це був верх кар'єри, так? Всі сходинки вже пройдені. Тобто від нуля, від початку до кінця. І він тоді сказав, мені би стало би нецікаво, я би задумався би над тим, що, мабуть, мені вже не варто продовжувати грати в шахи, тому що вже буде нецікаво, всі ступені, всі ці звершення вже досяг. Тому шахи, я впевнений, вони будуть жити, і будуть жити дуже багато. Все-таки це одна із таких ігор, яка має тисячолітню історію, так? Вона вже має свою культуру. Зараз я рахую, що це дуже є популярне, а саме у Львові. Так, всі, я дуже маю багато знайомих, друзів, які вже є батьками, і вони хочуть віддавати на шахи. Не тільки тому, що це модно і це якось там в тренді, і про це багато говорять, не тому, що у нас, наприклад, у Львові є насправді дуже багато результатів, саме спортивних. У нас є легенда Василь Михайлович Іванчук, про якого ми говорили, згадували. Є наші сестри Музичук, Аня і Марічка, які... Марічка була чемпіонкою світу в класичних шахах, Аня була теж чемпіонкою світу швидких шахів, так? І у нас є дуже багато міжнародних гросмейстерів. Якщо ви знаєте, то в нас зараз проживає у Львові 23 гросмейстери. І це, напевно, один з таких, можна сказати, шахова мекка. Так? В Україні це теж найбільше? В Україні найбільше. Ну, можливо, в Києві зараз багато теж проживає, тому що багато переїхало зі Сходу або з Криму. Так. Тому в нас є традиція. Я впевнений, що і ця школа, вона буде шахова львівська, вона буде процвітати, давати інших гросмейстерів, наші діти будуть розвиватися. І багато що для того робиться. Я впевнений, що це буде продовжуватись на наступні 50 років мінімум. Дякую вам за розмову, друзі. Грайте в шахи, підписуйтесь на Силу спорту і наступного тижня дивіться черговий випуск програми «Спорт плюс».